Доброго вечора. В ефірі каналу «Кіровоград». Новини день за днем. Мене звати Яна Семенюк. І сьогодні у випуску розкажемо про наступне. Перекрили вентиль. Жителі Балашівки в обласному центрі через ремонт вже тиждень живуть без газу. Коли з'явиться блакитне паливо, невідомо. У зворотньому напрямку. Поки по всій країні ростуть ціни на комуналку, у Смоліному вода подешевшала. Будні митців. З нагоди Дня художника журналісти день за днем дізнались, чим живуть сучасні майстри пендля. Докладніше у випуску. Без газу на невизначений термін. Таку новину у Кропивницькому почули жителі мікрорайону Балашівка у день, коли їм газ повинні були підключити. Люди обурені і у відчаї, бо ж незабаром розпочнеться опалювальний сезон. І як обігріватимуть свої домівки, не знають. В чому причина та чи підключать людям блакитне паливо до перших заморозків, дізнавалась Марія Староста. П'ятий день жителі ось цих будинків мікрорайону Балашівка змушені обходитись без газу. Пані Наталія розповідає, відключили його ще в понеділок, 3 жовтня. І мали б відновити газопостачання ще у четвер. Втім, замість блакитного палива люди отримали нову звістку. І з понеділка, з 3 по 6 число не буде газу. А потім машина їздить, сказали, вже об'являють, що вже на неопределений срок. Незвісно, коли буде. А що, в нас прав ніяких немає, та й все. Ждуть, поки люди точно, що піднімуться, вила візьмуть, а тому так буде їм. Так що люди добрі, все кипить. Чому й досі немає газу, люди не розуміють. Об цьому ніхто не знає. Такий-то плановий, внеплановий ремонт, я не знаю. То ли магістралі, то ли чого-то. І от тому відрубили там кусок району або весь район, я навіть не знаю. Вот. И это самое, уже под предлогом этого там решили проверить документы и так далее. Втім, місцеві кажуть, такі перевірки нагадують звичайне здирництво, бо ж за кожен виписаний акт віддають більше 100 гривень. Ходять усі, заставляють ті самі димоходи провіряють. Платимо по 111 рублів. Заплатили, дали нам акт. А газ то перекритий. Пані Наталія говорить, перевірку у її будинку здійснювали неодноразово. Втім, висновки працівників газової служби щоразу різнилися. А тому жінка впевнена, все це робиться для того, аби була причина якнайдовше не відновлювати газопостачання. У мене дві плити. Одна в хаті, друга, що в флігелі. Скільки ходили, перевіряли, і утечку, геть усе, все було нормально. Тепер прийшов, перевіряє, от плита не тут повинна стояти, плита повинна стояти в другому місці. Коротше говоря, як хочуть, так і викручують із людей мозги. Ми намагалися з'ясувати, в чому ж насправді причина відключення і коли блакитне паливо у будинках буде. Втім, зв'язатись із «Кіровоградгазом» нам не вдалося. Відповіді знаходимо в оголошенні на їхній офіційній сторінці в інтернеті. У ньому йдеться про наступне. Під час відновлювальних робіт з газопостачання житлових будинків передбачено проведення контрольної опресовки газових розподільчих мереж мікрорайону. При виконанні вищезазначених робіт спостерігалося значне падіння тиску в мережах по вулицях Київській та Залізничній, що перевищило допустимі норми. Тому виконання пуску газу стало неможливим. Основною причиною падіння тиску є те, що не всі мешканці житлових будинків надали доступ працівникам ВАТ «Кіровоградгаз» для проведення технічного обслуговування систем газопостачання. Постачання житлових будинків. Враховуючи вище зазначені обставини, з метою запобігання виникнення надзвичайних ситуацій, пуск газу до житлових будинків приватного сектору мікрорайону Балашівка у місті Кропивницький затримується. А тому, чи відновлять газопостачання до перших морозів, поки невідомо. Пані Наталія сподівається, що газ все-таки буде. А разом з тим готується до найгіршого. Ждемо, поки газ. Ну, єдине, що на холодно буде, ось дрова заготовлені, там вуголь. Ну, там трошки, в прошлому году що топили. А ще, говорить, хвилюється за тих, у кого маленькі діти, і хто можливості обігріватись дровами не має. Марія Староста, Анатолій Басистий, день за днем. Прикрасити зупинки громадського транспорту національним орнаментом закликав очільник області Сергій Кузьменко голів районів. Така модернізація не вимагає великих коштів і разом з тим підніме патріотичний дух жителів Кіровоградщини. Нагадаю, подібні зупинки вже з'явилися в Олександрії. Комунальники виконали підготовчі роботи, зашпаклювали стіни та покрили їх спеціальною фарбою. Декором займалися працівники дитячої художньої школи та інших навчальних закладів.
зупинки, якщо це не в містах, а за межами міста, вони, як правило, там з кирпичу збудовані або ще з якихось бетонних конструкцій. І повірте мені, що не так потрібно багато проявити фантазії для того, щоб їх там поштукатурити, а потім взяти творчих студентів, творчих людей, творчу молодь, які залюбки зроблять ці зупинки красивими, живими і колоритними. Від сьогодні жителі Смоліно вдвічі менше платитимуть за воду. Це стало можливим завдяки тому, що місцеве водоканалізаційне господарство увійшло у склад обласного господарства «Водогін Дніпро-Кіровоград», тарифи якого однакові для усіх споживачів. Тепер замість 32 гривень смолинчани сплачуватимуть трохи більше 17. Далі з подробицями Ольга Склярук. Економно витрачати воду вміють усі жителі Смоліного. Десятитисячне містечко вже років з 4 споживає воду за найвищим тарифом в Україні – близько 32 гривень за куб. Тому якомога менше кубів води на місяць намагається використовувати родина Ніни Руденко. Ми дуже економимо воду. Є в нас тут і криниця, допустимо, ми носимо її, п'ємо таку воду. І так як не спроможні платити таку велику ціну. От, особливо страдають ті люди, які мають дітей, що багато на них йде розход води, деякі сім'ї платять по 18 кубов, 17-16, це більше 500 гривень у місяць, це дуже шкодить бюджету сім'ї. Зниження тарифів на воду – непересічна подія для жителів Смоліного. Тому тут організували урочисте підписання акту прийому-передачі місцевого водоканалізаційного господарства до складу Дніпро-Кіровоград. В першу чергу це полегшення стану для наших мешканців Смоліно, адже це витрати непомірні. Представляєте, якби було 66 гривень за квадратний метр. Це дорожче в Україні, да. Тому, безумовно, ми йшли майже 3 роки, але сьогодні, а саме ми підписали акт прийому передачі, і з завтрашнього дня мешканці Смоліно і також підприємства організації бізнесової структури отримують воду в 2 рази дешевше. Робота з передачі смолінського водного господарства розпочалась ще 3 роки тому. Однак депутати минулого скликання так і не проголосували за це рішення. Лише навесні цього року його ухвалили одноголосно. Якби цього не сталося, кубометр води здорожчав би удвічі – до 66 гривень. Тарифи у нас були непомірні. І не наважувався виконком селищної ради, який повинен їх затверджувати, до рівня відшкодування собівартості, тому що вони були взагалі захмарні. От на сьогоднішній день наш тариф був би 66 гривень. Значить, це така ціна, значить, незважаючи навіть на субсидію, яка є непомірною для нашого населення. От приблизно такі самі пропорції були і в минулому, тому що оця робота, яку ми розпочали, вона не сьогодні розпочалася. Смолінське водоканалізаційне господарство розраховане на подачу 30 тисяч кубометрів води на добу, а нині потреба всього 1500, говорить його начальник Олександр Улибін. Через утримання всього підприємства і мали такі високі тарифи. Проблема нашого підприємства і його убиточності була в тому, що всі мощності були розраховані на великий міст, 50-тисячний, з малим потреблением, звісно, виникали проблеми збитковості підприємства, високими тарифами. Тепер на додатковому підрозділі водогону Дніпро-Кіровоград вивчатимуть перспективи оптимізації та реконструкції. Відповідно до законодавства, в одного підприємства надавача комунальних послуг має бути один тариф. І відповідно ми розчиняємо фактично Смоліно в витратах, доходах ОКВП Дніпро-Кіровоград. Тепер тариф буде для мешканців багатоквартирних будинків 17,75 вода з каналізацією, а для мешканців приватних будинків вода з каналізацією буде 16,65, а для тих, в кого немає водовідведення, буде 9,22. Через місяць Ніна Руденко отримає першу платіжку за воду за новим тарифом. Однак, зізнається, більше споживати вже вдвічі дешевшої води не планує. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, «День за днем».
Напередодні Дня юриста України в обласному центрі правників привітали із професійним святом. Нагадаю, День юриста в Україні відзначається 8 жовтня з 1997 року. Юристи переконують, нині опинилися на передовій втілення демократичних реформ. Адаптація законодавства до європейських стандартів, спрощення процедур надання адміністративних послуг та зміни у судовій системі. Півсотні правників, судді, адвокати, нотаріуси, юрисконсульти, правоохоронці отримали вітання та почесні грамоти й подяки за сумлінний внесок у розбудову правової держави та зразкове виконання службових обов'язків. Це свято для всіх, не тільки для юстиції, а для адвокатури, для правоохоронних органів, судів та інших сфер діяльності. І це загальне свято для всіх. І хотілося б побажати всім такого натхнення і, знаєте, мати відповідальність перед людьми і ставитися до людей таким чином, як би ви хотіли, щоб ставилися до вас. В час реформ оцих всіх перетворень, як ніколи, необхідні юристи, кваліфіковані, молоді, креативні, також і юристи з досвідом, які можуть, да, навчити людей, показати, адже ми молоді. Ідей багато, але не завжди нам треба рука, яка направить на правильність. Тому я вважаю і людям, які хочуть бути юристами, і ті, які вже є, і думають, та ні, напевно, ми даремно вивчились, якщо ви впевнені в своєму виборі, то завжди треба. Для реформ країни завжди необхідні люди, і, зокрема, юристи. Цими вихідними своє професійне свято відзначатимуть художники – люди, які вміють відображувати внутрішній світ та почуття людини кольорами на холсті. Ми вирішили розповісти про молодого професійного художника із Северинки Василя Коваля. 2 роки тому він закінчив Національну академію образотворчого мистецтва, однак і досі без роботи. Втім, у професії не розчарувався, адже саме творчість для Василя насправді відіграє важливу роль у житті. Далі історію одного митця продовжить Ольга Склярук. Кожного ранку, щойно діти йдуть до школи, Василь береться за свою улюблену справу. Дитяча кімната йому слугує за художню майстерню до обіду. Потім він повністю віддається іншим справам до наступного ранку. Приємно робити те, що ти любиш робити. Оце для мене це важливо, що я живу, і я не впусту просто заробляю гроші там, чи я би, можливо, так не зміг жити, просто ходити на роботу там, бо треба гроші принести. А коли я працюю і я продуктивний, я роблю свою справу, то, знаєте, як Сковорода казав, сродний труд. То, от, я вважаю, що я зробив вибір правильний. Василь вважає себе різноплановим художником. Усі роботи зберігає вдома. Зараз пише сімейний портрет свого брата. Із улюблених – ось ці етюди на стіні, із раннього – портрети батька, мами та дружини Оксани. Ось портрет моєї дружини. Ось Оксана її звуть, вона теж художниця. Вона, бачите, мені позує дуже, дуже багато. На створення картин надихає саме життя, розповідає Василь. Вчора їхав в маршрутці і вітер якби в маршрутку задуло, і оці штори почали літати. І зразу дивлюсь, така композиція цікава, якось ці лінії, штори і образ, який створюється. І от так народжується ідея. У 30 років Василь має 2 вищі освіти. Він вчитель образотворчого мистецтва та художник-монументаліст. У мене здібності є до цього. Батьки ще замітили, казали, що в 4 роки я намалював якогось пограничника з собакою. І це виглядало, ну, не по-дитячому, досить реалістично, якби не так, як діти малюють. Тому в мене, ну, якби з самого дитинства здібності проявлялися. Добре, що я просто пішов по цьому напрямку. Спочатку вчився 10 років в образотворчому класі у школі-інтернаті, згодом закінчив мистецький факультет КДПУ, а 2 роки тому отримав диплом Національної академії образотворчого мистецтва. Однак і досі безробітний. Складно живеться, бо от після академії багато художників, молодих спеціалістів зустрічаються з тим, що вони просто не потрібні. Я знаю, багато людей просто в стрес у них і така депресія після академії, бо вчився, ти думаєш, ти будеш потрібний, а тут випускаєшся, тебе ніхто нікуди не направляє, нічого такого немає у нас. Поодинокі замовлення, підробітки, розпис церков в різних містах. Лише завдяки цьому вдається утримувати свою родину, зізнається Василь. А у нього 3 дітей. Нині мріє поєднати творчу і викладацьку діяльність. Можливо, відкриє художню студію академічного образотворчого мистецтва. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.
Магія музики. У Кропивницькому студенти педагогічного університету імені Володимира Винниченка відзначили День музики. Його провели у рамках тижня мистецького факультету. Подивитись, як святкує студентська молодь, завітали учні старших класів. Солісти, вокальні та інструментальні ансамблі подарували глядачам справжнє свято. Співали, грали на скрипках, гітарах, саксофонах та барабанах. На сцені звучали різні жанри і стилі. Слухачів заряджали драйвовими мелодіями. На цьому тижні у нас проходить така акція, як тиждень мистецького факультету. Кожне відділення, а у нас їх три, хореографічне, художньо-графічне та музичне відділення, святкують виставками, концертами і розважальними і пізнавальними програмами. Ми запросили до себе на факультет, запросили учнів, випускників загальноосвітніх шкіл, щоб вони подивились, бо із тих учнів теж є багато хлопчиків чи дівчаток, які навчаються музиці, але, може, вони не знають, де себе можна, де можна розвиватись так, як би вони хотіли. Наразі це все. Якщо маєте ще повідомити, надсилайте листи на електронну адресу dzdnews@ukr.net. Я ж з вами не прощаюсь. За декілька хвилин у програмі «Тема дня» нашою гостею буде Ольга Краснопольська, художниця, а також працівниця галереї «Єлисаветград». Залишайтесь з нами.